Чернігів – місто легенд. Так називається вулична скульптура, яка стала переможцем громадського проєкту бюджету участі. Створення туристичних скульптур з назвами міста є своєрідним трендом, поруд з яким фотографуються гості та містяни. Автори проєкту сподіваються, що саме вулична скульптура стане родзинкою нашого міста та приваблюватиме гостей. Ідея дійсно не нова, але ми знаємо, що цей тренд популярний в усьому світі, від великих столиць до маленьких вже містечок. Тому, на нашу думку, не вистачає, можливо, такої скульптури для того, щоб і туристи, і головне, мешканці нашого міста нарешті дізналися, що Чернігів – це місто легенд. Скульптура очікується 8 метрів в ширину та 2 у висоту. Основний матеріал – метал. У таких містах, як Харків і Київ, текст на архітектурній споруді на іноземній мові, тож автори проєкту запропонували обрати для Чернігова одну з двох – українську або англійську. Якщо враховувати те, що все ж таки ми місто, яке йде на європейський рівень і ми орієнтуємося на євроінтеграційні процеси, то звісно, воно мало бути англійською мовою. Але з іншого боку, все ж таки ми Україна, і мені здається, все ж таки залишити українською мовою. Навряд чи в Англії чи в Америці стояли б логотипи українською мовою, розраховуючи на те, що приїдуть туди туристи. Вона буде офіційно представляти наш город. Тут є всі елементи, які відображають суть. И клубок, который отображает свои какие-то моменты, элементы города, которые там что-то зашито и зашифровано в нем. Это все-таки проект «Победитель бюджета участия». А бюджет участия подразумевает то, что этот проект должен быть обязательно реализован в этом году. Але говорили не тільки про скульптуру, а й про туристичний сезон 2018, який планують зробити досить насиченим. Наприкінці березня у Києві відбудеться виставка, на якій рекламуватимуть місто гостям. Чернігів планують зробити туристичним для єгиптян, адже вони полюбляють культуру та історію, а наше місто дуже древнє та може посперечатись навіть з Києвом. На мій погляд, насправді, як би ми зараз не займалися активно туризмом, він ще поки що на стадії перших якихось кроків. І я думаю, що це не новина, давайте об'єктивно на це дивитись, але давайте дуже швидко пробувати робити кроки, які б поліпшували цей стан, так як оце зараз приходить весна, так і турист, що він активно до нас йшов. Питання місця розміщення скульптури залишається відкритим, але все ж таки цього року у Чернігові будуть розвивати туристичний напрямок, аби про місто та його історію знали не тільки в Україні, а й за кордоном.